Друкую набір доповнення, прокладаю дроти та встановлюю об'ємні декалі. Вітаю, друзі! Сьогодні буде продовження будівництва величезного гелікоптера 35 масштабі від українського виробника масштабних моделей компанії ICM. Якщо ви не бачили попередню серію, раджу спершу подивитися її, а вже потім вмикати цю. Матеріали накопились багатенько, тож заварюйте чайок та приємного перегляду! Минулого разу я зробив імітацію гумового напилення, на вертикальних елементах додав ребра жорсткості із клепкою, та на плоттері за технікою карбування виготовив металеві панелі, що повторили деформацію, як зі справжнім штампованим металом. Також на принтері я надрукував копійні вентилятори та важелі керування з об'ємним написом Сікорський. Сьогодні в тому ж дусі продовжу робити кабіну моделі, намагаючись відтворити якомога більше деталей згідно до прототипу. Погортавши фото, знайшов ракурс, де видно, що на цій деталі є отвори. Щоб їх повторити, достатньо буде просто просверлити наявну грань. Як на фото, відмічаю 9 точок та роблю отвори діаметром 0,7 мм. Аби у подальшому прозора деталь скла кабіни не закрила ці отвори, зміщую їх до краю. Тепер фрезою знімаю фаску. Це візуально збільшить діаметр отворів та відтворить закруглення штамповки металу. Так само повторюю з іншої сторони.
Деталь панелі приборів має добре деталювання та навіть опрацьовано задню частину приладів. І це дуже круто, бо цю частину разом з купою дротів буде видно крізь бокове скло. Тому готую отвори для встановлення дротів. На лицьову сторону я буду встановлювати об'ємні декалі, тому завчасно готую для них посадочне місце. В якості дротів використовую синтетичну тоненьку нитку. Вона має перехресну структуру, яка нагадує виту пару. Для цієї задачі не можу радити мідні дроти, бо їх складно якісно пофарбувати, в процесі фарба обов'язково місцями злізе, і що головне, буде вкрай важко формувати пучок з десятків дротів. Якого б перетину дріт не був, він все одно має механічну міцність, а нитка он взагалі не чинить опору. Формуючи окремі жгути дротів, нитка цікаво провисає, без необхідності придавати кожному свою форму. Також на цій фотографії видно гофрований рукав, в якому, по ідеї, знаходиться електрична проводка. Його можна зробити зі струни, яку, до речі, можна потягнути, змінюючи крок витків, та протягти всередину кілька дротів. Далі відокремлю деталі та по їх розмірам роблю 3D-проекти внутрішньої конструкції кабіни. Мені стало цікаво повторити всі елементи кабіни в мініатюрі, зробивши силові рами з клепкою та дрібним деталюванням, додати карти дверей, аби їх можна було відкрити, з нуля зробив каркас крісла та багато інших деталей. Які друкую на фотополімерному принтері Illigo Mars 4. Перед кожним новим друком промиваю робочі поверхні ізопропіловим спиртом, який зручно наносити зі спрею. Так само плівку ванночки та сам дисплей. Потім калібрую вісь Z, після чого принтер готовий до друку.
Для проби я взяв рідну смолу від Eligo, заливаю та відправляю файл на друк. Деталі розміщую переважно стоячи. Таке положення на плоских деталях мінімізує перехід між кроком друку, та в основному це робиться, щоб з часом деталь не деформувалася, бо якщо надрукувати їх лежачи, вже на другий день деталь скрутить як рогалик. Тому в моєму випадку друк буде тривалим, проте якісним. А поки принтер з рідини робить тверде тіло, розповім про магазин Artline, де ви можете знайти все необхідне для 3D-друку. В асортименті представлено великий вибір смол всіх можливих типів та кольорів, виробництва Eligo, Creality та Yesan. І що головне, вартість дешевша, ніж в Китаї. А за промокодом BABAKIN до 15 липня 2024 року ви отримаєте знижку 10% на смоли та філаменти і 5% на принтери та додаткове обладнання. Artline є офіційним дистриб'ютором принтерів Eligo та Creality. Магазин надає повний спектр послуг від консультацій та продажу до технічного обслуговування та ремонту. Протягом 28-30 травня Artline представив стенд на виставці Edit Expo 3D, що проходило в Міжнародному виставковому центрі в Києві. У відвідувачів була можливість помацати принтери, порівняти філаменти, щось надрукувати та прийняти участь у розіграші призів. На жаль, я не зміг відвідати цю виставку, бо коли я про неї дізнався, вона вже закінчилась. Тому підписуйтесь на соціальні мережі Artline, аби бути в курсі всіх подій та новинок в світі 3D-друку та комп'ютерних технологій. Всі посилання та умови для використання промокоду залишаю в закріпленому коментарі. Поки ви дивилися рекламу, принтер швиденько надрукував першу партію деталей. Після примірки деякі з них доведеться ще доопрацьовувати та переробляти. Самостійне виготовлення подібних наборів доповнення – це тривала робота з частим повторенням однієї тієї ж операції, щоб деталь ідеально стала на своє місце. Але є такі, що одразу готові до фарбування та встановлення на модель. Також я наново надрукував вентилятори та педалі, адже попередні варіанти були виготовлені ще на старому принтері, тому буде змога порівняти якість друку, як було і як стало. Всі ці нові деталі такі прикольні, що ними хочеться гратися і гратися. Але треба зробити крок назад та продовжити роботу над основою кабіни, на якій, власне, вже проведені основні роботи, тож можна ґрунтувати та фарбувати. Після шару ґрунту на педалях стало чітко видно різницю якості друку. Зліва старий варіант, праворуч нові. Літери та клепка стали значно чіткішими.
Передня частина кабіни має чорний колір. Щоб придати йому ефект вигорівшої фарби, точково наношу сірий відтінок. Потім маскую чорні ділянки та продовжую фарбування. Я буду робити відносно брудну кабіну, тому важливо на поверхню нанести якомога більше тіней та плям, які потім буду доповнювати різними ефектами. Тепер з масляної фарби світлого відтінка роблю фільтр для чорних ділянок. Пропорція масла до White Spirit приблизно 1 до 10. Фільтр наношу рівномірно, а потім коригую його так, щоб пігмент фарби утворював плями навколо стінок, деталей чи просто роблю окремі плями в проході. Тут вже політ фантазії, можна робити на свій смак та розуміння, як забивається пил. Для світлих відтінків готую чорний фільтр. Він помітно затіняє базову фарбу, підкреслюючи темні ділянки та тіні. Це такий підготовчий шар для наступної операції з точкового нанесення масла, що робить поверхню неоднорідною з дрібними плямами. Особливість роботи з маслом – необхідність добре просушувати кожен шар. Це може займати від 1 доби та більше. Все залежить від кількості розчинника та нанесеної фарби. Це помітно уповільнює роботу, але воно того варте. Плюс-мінус такий самий ефект можна зробити пігментом, але він буде рівномірним та занадто пильним. Мені більше до вподоби, як масло утворює випадкові візерунки. Ну і велика перевага масла – це простота коригування результату. Щось не подобається – стираєш пальцем та малюєш наново. З пігментом такий трюк не пройде, він все забруднює швидко та назавжди. Вимальовую окреме деталювання дрібних елементів та встановлюю їх. Пластик на модельний клей, друковані деталі на густий суперклей.
Друзі, дякую за каву та окрема подяка моїм спонсорам за вагомий внесок у життя каналу. Ваші донати дають мені можливість продовжувати створювати контент. Дякую. У травні ICM випустив оновлену комплектацію набору гелікоптера з універсальним військовим контейнером, який використовували для перевезення піхоти або військової техніки в часи бойових дій у В'єтнамі. Контейнери мали вікна, двері та апарель в кормовій частині. Вони могли використовуватись навіть для парашутного десантування солдатів. Всього було побудовано 22 контейнери, кожен з яких мав свій особистий реєстраційний номер. В мене вже є відливки для огляду. Я думав, що контейнер складається з 10 деталей та колесами. Але ні, в наборі 7 відливок, на яких розміщено більше 150 деталей. Комплект дозволяє зробити дві конфігурації з транспортним положенням колес та піднятими, у випадку, коли контейнер вже закріплено на раму гелікоптера. На трьох однакових відливках дуже багато дрібних деталей. Виявляється, цей контейнер має 3 ряди сидінь. За швидким підрахунком тут 45 сидячих місць. Але уявити політ в таких умовах важко. Величезний ротор гелікоптера, що роздуває все навколо, а тобі під нього бігти та сідати, наче в банку шпротів. Хоча війна у В'єтнамі відрізнялась надзвичайно високою інтенсивністю використання гелікоптерів. Так, тільки транспортні CH-47 Chinook виконали 2,5 мільйони вильотів, а загалом армія США втрачала один гелікоптер на 18 тисяч бойових вильотів, що є унікальним показником для авіації, яка бере участь у інтенсивних бойових діях. Мені сподобалось, що плоскі деталі контейнера мають опрацьовані силові елементи, рухомі вузли, вентиляційні отвори, вікна з гумовим ущільнювачем та копійну клепку на зовнішній площині. На фоні кабіни контейнер величенький, хоча варто не забувати, що і рама гелікоптера не з малих. На останній відливці з сірого пластику відповідно верхня та нижня частини, так само з ребрами жорсткості та клепкою. На прозорій відливці розміщено 5 віконець, які повторюють випуклу форму скла. Цей контейнер буде цікавим доповненням до моделі або сюжету діарами. А поки повертаюся до наступного елементу – панелі приборів. Якщо подивитися на фото, електропроводки дуже багато, вона об'ємна та місцями провисає майже до педалей. Дроти умовно розділяє на 4 джгути, які буду заводити в окремі блоки. Для їх фіксації використовую фольгу від легендарних цукерок «Стріла». По фото складно зрозуміти, куди саме йдуть дроти, тому заводжу їх в задню панель, так щоб вони провисали та створювали об'єм.
Виглядає цікаво, але варто не забувати, що передня деталь закриє більшу частину дротів, тому крізь бокове скло буде видно якраз те, що треба. Мені подобається. Далі роблю додаткові отвори та розводжу проводку між іншими блоками. На фото не видно, як саме там все прокладено, тому це виключно мій політ фантазії. На мій погляд, між блоками доречно прокласти дроти в металевих рукавах, бо там їх можна пошкодити ногами, і, як правило, в таких животах немає розгалуджень, тому закриваю дроти металевою бронею, щоб їх миші не поїли. Щоб дроти не світилися білосніжним сяйвом, тоную їх в легкий сірий відтінок. Як правило, під впливом ультрафіолету біла ізоляція жовтіє. Цей рукав прокладаю вже згідно до прототипа. Приклеївши всі елементи, цей блок став виглядати ну прям вау. Дроти, гофра, дрібне деталювання надрукованих деталей – все це заграло в єдиній композиції. Мені подобається, а далі буде ще цікавіше. Для швидкого оформлення використовую об'ємні декалі від українського виробника Келік. Тут є всі необхідні елементи з панелі приборів та важелів керування, паски безпеки, видимі лінії дротів та аптечка. Декалі мають різне покриття поверхні. Так віконця приборів та маленькі лампочки мають глянцевий шар, що імітує скло. Інша поверхня переливається сатиновою фактурою. Всі пімпочки та крутілки стирчать майже на 2 мм та навіть мають текстові позначки. Все це робить декалі унікальним доповненням до моделі. В роботі тут все як зі звичайними декалями, окрім фіксації. На деталь бажано додати клей ПВА або густий суперклей. Крісла готові, трохи їх зістарю та продовжую встановлювати деталі. Ну що, друзі, на цьому сьогодні все. Я дуже задоволений результатом. Особливо цікаво продовжити роботу з іншими елементами кабіни та подивитися, як воно все виглядатиме разом, особливо крізь встановлені віконця. Роботи ще багато, тому чекайте нову серію. До зустрічі, друзі!